Сьогодні Асоціація міст України разом із управлінням Держпраці у Сумській області проводить семінар нараду. Ви знаєте, що 18 серпня в Держпраці відбулася нарада за участі представників Державної податкової служби, Пенсійного фонду, Державної служби зайнятості, Нацполіції та Асоціації міст України щодо продовження роботи з питань детінізації ринку праці. Під час зустрічі обговорено питання продовження спільної роботи щодо детінізації ринку праці та можливих механізмів взаємодії у цьому напрямку. Ну і активізація взаємодії пов'язується нас з тим, що з 1 вересня заплановано проведення інспекційної кампанії. 24 серпня така нарада пройшла у Держпраці. Там теж спільно вирішили провести таку семінарну раду разом із управлінням Держпраці. Модератором запрошено Антоненко Наталію Геннадівну, заступник начальника управління Держпраці у Сумській області. Я думаю, що ми плідно попрацюємо для того, щоб потім на практиці всі ті знання, які сьогодні ви отримаєте, застосувати. Успішної праці, працюйте активно, задавайте питання. Слово передаю Наталії Геннадівні. Доброго дня, шановні колеги. Я сподіваюся, всі ви мене бачите і добре чуєте. Рада всіх вас в першу чергу бачити, оскільки враховуючи об'єктивні причини, а саме карантинні обмеження, які запроваджені у нас з 12 березня по всій території країни, на жаль, у нас не було з вами можливості проводити семінари, практикуми, на яких ми б могли б обговорити зміни в законодавстві, а також проблемні питання, які виникають в першу чергу у вас під час здійснення заходів державного контролю за додержанням законодавства про працю. Я би хотіла звернутися до тих колег, які не ввімкнули відео, за можливості зробити це набагато приємніше спілкуватися, коли ти бачиш свого співрозмовника і розумієш, що тебе чує саме інспектор праці, а не якась уповноважена особа, яка, можливо, не зовсім буде розуміти тематику, про що ми будемо сьогодні говорити. Як такого плану сьогоднішньої наради ми не готували, можу сказати, навмисно, оскільки сподіваємося, що, як завжди, у нас проходять такі семінари в форматі діалогу, в основному питання і відповідь. Звісно, розпочну я коротенько із тих змін, які відбулися в законодавстві. Вони за цей період є, і я впевнена, принаймні хочу вірити в те, що ви теж їх відслідковуєте і знаєте, що зміни в нашій діяльності є. Разом зі мною присутні на цьому семінарі практикумі Чортенко Вікторія Анатоліївна, начальник відділу додержання законодавства з питань праці, ви її вже досить добре знаєте. А також Костенко Вікторія Васильівна, вона у нас завідувач сектору з питань дитячої праці, застрахованих осіб та зайнятості населення. Тобто, якщо будуть питання, які стосуються там цих вузьких напрямків, то можете не соромитись і задавати запитання їй також. Отож би, щоб не гаяти часу, почну із процедури проведення заходів державного контролю за додержанням законодавства про працю, яка наразі регламентована законодавчо. Ви добре знаєте, що постановою 823 Кабінету міністрів про порядок здійснення державного контролю в цю постанову внесені зміни, які набули чинності з 23 липня поточного року. Я коротенько на них зупинюся. Саме з цього часу, а саме з 23 липня, заходи контролю за додержанням законодавства про працю, крім заходів з виявлення неоформлених працівників, здійснюються виключно на підставі закону 877. Я думаю, ви всі добре знаєте, що це закон про основні засади державного нагляду і та контролю за додержанням законодавства про працю. Я повторюся,
питання перевірки повноти і своєчасності виплати заробітної плати, питання додержання законодавства про працю в частині виплати працівникам мінімальних гарантій здійснюється виключно по закону 877, який, ви вже, мабуть, знаєте, він кардинально відрізняється як за підставами проведення заходу контролю, так і за процедурою. Зокрема, якщо підставами для проведення заходу контролю, що стосується строків виплати заробітної плати та додержання мінімальних гарантій, може бути звернення громадянина, виконання вимог припису, доручення прем'єр-міністра, неподання звітності протягом двох звітних періодів підряд та інші підстави, які чітко визначені в статті 6 закону про основні засади державного нагляду. Зупинюся я на підставі звернення громадянина, оскільки воно є найбільш поширений. Ви добре знаєте, що якщо до вас надходить звернення громадянина, наразі ви повинні його надсилати до управління Держпраці у Сумській області, яке в свою чергу пересилає в центральний апарат Державну службу з питань праці для отримання погодження на проведення заходу контролю. Деякі з вас вже проходили цю процедуру і досить добре її розуміють. Але, на жаль, у нас є все ж таки ще органи місцевого самоврядування, які вже декілька років ніяк не наважуються здійснювати заходи контролю. Чи то у вас так добре все із законодавством, чи, можливо, інспектор в чомусь сумнівається, скажімо так, в своєму професійному рівні. Отож, повернуся надалі до звернення громадянина. Надійшло звернення громадянина. Отримали ви погодження від Держпраці, готуєтесь до заходу контролю. В цьому випадку ви обов'язково повинні повідомити суб'єкт господарювання про запланований вами захід контролю та ознайомити його з направленням на проведення перевірки до початку такого заходу. Окрім того, у направленні ми рекомендуємо, якщо цей захід контролю відбувається по закону, вказувати, стосовно якого саме працівника відбувається перевірка, і не виходити за межі предмету заходу контролю. Заборона розголошувати джерело скарги встановлена у постанові Кабміну 823. У випадку, коли ви перевіряєте строки, своєчасність, там, повноту виплати заробітної плати та додержання мінімальних гарантій, ця заборона не діє. Навпаки, закон 877 зобов'язує вас ознайомити об'єкт контролю ще й з погодженням центрального органу, що регламентує державну політику в цьому напрямку. Іншими словами, з погодженням, яке отримали ви від Держпраці. Тобто, повторюся, щоб ви запам'ятали, в даному випадку при перевірці виплати заробітної плати мінімальних гарантій джерело скарги ми приховувати, не відкривати, я б навіть сказала, не маємо права. І виходити за межі, тобто до нас прийшло звернення Іванова, йому не виплачують заробітну плату, а ми виходимо на перевірку і перевіряємо питання стосовно виплати заробітної плати всіх працівників, наша позиція, що ми також не можемо. По закону 877 чітко визначений предмет інспекційного відвідування. Як ви бачите, навіть говорячи про те, що порядок здійснення заходу контролю регламентується законом, форму заходу я все ж таки називаю інспекційне відвідування. Бо це визначено саме оцими змінами, які внесені у 823 постанову. В частині другій визначено, що заходи контролю з інших питань, крім виявлення неоформлених, здійснюються на підставі закону 877 із неухильним дотриманням пунктів 2-4 порядку 823. Саме оці пункти, зокрема пункт 2, і визначає таку форму заходу, як
інспекційне відвідування. Для чого це я вам говорю? Щоб ви могли досить обґрунтовано пояснювати це об'єкту заходу контролю, якщо хтось не розуміє і говорить, по закону є такий захід контролю, як перевірка, чому у вас інспекційне відвідування. Крім того, уніфікована форма акта у нас залишається та ж, яка затверджена наказом Мінсоцполітики 1338. Навіть проводячи захід контролю по закону, ми складаємо акт інспекційного відвідування, форма якого визначена наказом Мінсоцполітики 1338. Звертаємо вашу увагу, що детально вивчить вимоги статті 7 закону 877, що стосується розпорядчих документів, які складаються за результатами заходу контролю, особливо, що стосується написання в направленні посади та ініціалів посадової особи, яка його підписує. Зокрема, є вже судова практика, коли скасовувалися чи визнавалися протиправними дії інспекторів праці, скасовувалися результати перевірок, коли в направленні направлення підписано посадовою особою і вказана посада і лише один ініціал і прізвище, то ми зараз пишемо повністю прізвище, ім'я по батькові і повністю не скорочено, а начальник управління Юрій Дмитрович Семенов, для того, щоб уникнути в подальшому можливе скасування результатів заходу контролю. Це вам така от рекомендація на майбутнє. Крім того, проводячи захід контролю на підставі закону 877-го, наполегливо рекомендуємо, можливо, навіть застосую тут таке слово, вимагаємо максимально прикладати зусиль для того, щоб вручати акт інспекційного відвідування в останній день перевірки. Саме вручати, а не направляти поштою. Бо якщо бути буквоїдом, формально читати закон 877-й, то направлення поштою допускається по 877-му закону лише припису. Акт повинен бути все-таки вручений в останній день перевірки. Звертайте увагу на тривалість інспекційного відвідування по закону. В даному випадку він становить 2 робочі дні для суб'єктів мікропідприємництва і 10 робочих днів для інших суб'єктів господарювання. Тобто ви розумієте, що переважно в нашому випадку це 2 робочі дні. Ну, за виключенням, наприклад, боржників, можливо, великих підприємств, якщо шостка, то це, можливо, зірка чи завод хімічних реактивів. Ну, ви краще знаєте свої суб'єкти господарювання, хто до якої категорії відноситься. Це, якщо коротенько, то що стосується перевірок з інших питань. Завершу вже ж ці перевірки накладанням штрафної санкції. Штрафна санкція за статтею 265 за результатами цих перевірок накладається уповноваженою посадовою особою не після першої перевірки, а вже після перевірки невиконання вимог припису. Тобто, вийшли ви на підставі звернення, провели захід контролю, встановили порушення, дали термін виконання, визначили термін виконання. З набуттям визначеної вами дати аналізуєте документи, які надав роботодавець. І якщо ви бачите, що в цих документах недостатньо підтвердження того, що припис виконано у повному обсязі, або ж якщо ніякі документи взагалі не надійшли, для вас це є підставою для здійснення заходу контролю з виконання вимог припису по іншій підставі закону про основні засади державного нагляду.
у сфері господарської діяльності. Виходите на виконання вимог припису, і якщо в ході цієї перевірки інспекційного відвідування, перепрошую, ви встановлюєте, знову ж таки, що припис не виконаний, тільки в цьому випадку оцей уже другий акт, який ви склали за результатами заходу контролю з підстави виконання перевірки виконання вимог припису, тільки цей акт може бути основою для накладення штрафної санкції. Тобто, якщо ви вперше встановлюєте порушення невиплати заробітної плати, чи порушення строків, чи мінімальних гарантій, ви не можете накладати штрафну санкцію. Штрафна санкція накладається уже у випадку невиконання вимог припису. Крім того, управління Держпраці дещо змінили ми підхід до викладення самого припису. Якщо раніше ми і самі робили так, і вам рекомендували писати порушення в загальному, наприклад, забезпечити дотримання в подальшому, забезпечити виплату заробітної плати, забезпечити усунення, то наразі, якщо подивитись уважно затверджену форму припису, вона виглядає таким чином, що ми повинні чітко переписувати виявлене порушення. Тобто, якщо це не виплачена заробітна плата Іванову, то ми так і пишемо: не виплачена заробітна плата Іванову. Іванову. І термін виконання припису, ви розумієте, в зв'язку з цим, він не може бути там місяць чи два, бо не виплачена заробітна плата одному якомусь працівнику, заявнику. Ви, я сподіваюся, розумієте, про що я говорю. Тобто передивіться, якщо в когось були інші підходи до проведення заходів контролю, то передивіться, будь ласка, уже з урахуванням отриманої сьогодні від нас інформації. Тепер переходимо безпосередньо, ні, давайте зупинюсь. Можливо, по 877-му є якісь запитання, щоб у нас потім не вийшло з сумбуру? Запитань немає, я так розумію, ні в кого. Тепер переходимо безпосередньо до заходів контролю за додержанням законодавства про працю, які здійснюються по 823-й постанові. Вони стосуються виявлення неоформлених працівників. Почну з того, що з 23 липня 2020 року в пункт 2 вказаного закону внесені зміни, які у деяких наших колег викликали запитання. А чи має право інспектор праці органів місцевого самоврядування перевіряти належне оформлення трудових відносин або виявляти неоформлених працівників? Оскільки в частині першій пункту 2 зазначено, що заходи державного контролю за додержанням законодавства про працю з питань виявлення неоформлених трудових відносин здійснюються у формі інспекційних відвідувань, що проводяться інспекторами праці Держпраці та її територіальних органів. А частина друга цього ж пункту говорить, що до повноважень інспекторів праці органів місцевого самоврядування відноситься питання своєчасної та у повному обсязі оплати праці, дотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці і оформлення трудових відносин. Тобто, як ви бачите, у одному пункті в різних частинах є певна така гра слів. В першій частині говорять про виявлення неоформлених працівників, в другій частині говорять про належне оформлення трудових відносин. Вказане питання я особисто задавала представникам Департаменту з питань праці Держпраці України, то позиція центрального апарату така, що інспектори праці ОТГ як мали, так і на сьогодні мають повноваження з виявлення неоформлених працівників. Бо виявлення неоформлених працівників, воно в своїй основі і зобов'язує нас перевірити належне оформлення трудових відносин.
Запам'ятовуйте ось таку трактовку, щоб ви знову ж таки змогли обґрунтовано переконати суб'єкта, об'єкт відвідування і відстояти правоту своєї позиції у судовому порядку. Тобто, повторю ще раз, виявлення неоформленого працівника, воно і відбувається шляхом перевірки належного оформлення трудових відносин. Коротенько по змінам у порядку 823-му. Вони незначні. Головне, що усунута технічна помилка, яка з грудня 2019 року практично паралізувала нам перевірку виконання вимог припису. Ви всі добре знаєте, що у старій редакції 823-ї постанови було прописано, що перевірка виконання вимог припису може бути проведена за дорученням прем'єр-міністра. Наразі ця технічна така недоречність виправлена. Чітко прописано, що перевірка виконання вимог припису проводиться по пункту 11, підпункту 11, пункту 5 порядку 823-го. Таким чином, якщо у вас в лапках висять давненько вже неперевірені приписи по виявленим неоформленим працівникам, і якщо відповідні розпорядчі документи по цим інспекційним відвідуванням не скасовані судом і не оскаржуються, то рекомендуємо найближчим часом закрити це питання, вийти на перевірку вимог припису для того, щоб зрештою закрити єдину справу. Бо ви розумієте, що єдина справа закривається уже після перевірки виконання вимог припису, або якщо припис скасований, або якщо він з інших підстав, якихось об'єктивних, знятий з контролю. Наприклад, це припинення реєстрації фізичної особи-підприємця. Наступна зміна законодавства, на якій би я хотіла акцентувати свою увагу. Трішки скоротили перелік підстав порядку, затвердженого постановою 823-го, якими ми раніше могли користуватися. Зокрема, в зв'язку з тим, що виплата заробітної плати перевіряється тепер по закону, інформація Держстату про наявність заборгованості у підприємств-боржників виключена із порядку 823-го. Крім того, виключена інформація Пенсійного фонду про роботодавців, які нараховують заробітну плату менше мінімальної, теж із тієї ж причини, бо ми ходимо по закону. Виключена інформація про роботодавців, у яких відсутнє нарахування заробітної плати у звітному місяці, та про роботодавців, в яких протягом року не проводилась індексація. Знову ж таки, ви розумієте, оскільки всі ці питання перевіряються по закону, саме в зв'язку з цим виключені відповідні підпункти, абзаци із підпунктів пункту 5 порядку 823-го. Як було раніше, так і наразі не змінилося нічого по 823-го порядку, що стосується повідомлення роботодавця, вручення направлення. У випадку перевірки належного оформлення трудових відносин, або іншими словами, виявлення неоформлених працівників, інспектор праці, тобто ви маєте право безперешкодно, без попереднього повідомлення перевіряти питання, що є предметом інспекційного відвідування, надавши для, пред'явивши, скажімо так, об'єкту відвідування лише службове посвідчення. При цьому пояснюйте, що перевірити його об'єкт відвідування може шляхом відслідковування наявності вашого посвідчення на сайті Держпраці України. Направлення на проведення інспекційного відвідування, якщо ви перевіряєте належне оформлення трудових відносин, це чітко прописано у порядку 823-му, вручається перед підписанням акта.
вже перед підписанням акта, власне, як і внесення вами запису до журналу перевірок, якщо такий журнал у об'єкта відвідування є. В цьому ж порядку чітко прописано, що об'єкт відвідування має право вимагати від вас пред'явлення направлення та надання копії і внесення запису до журналу перед підписанням акту. Акцентуйте на цьому увагу, вказуйте на відповідний пункт задля того, щоб в подальшому уникнути можливих оскаржень ваших дій. Залишилася норма, яка була і раніше, щодо права фото, аудіо та відеофіксації заходу контролю. Причому право фіксувати захід контролю маєте як ви, так і об'єкт відвідування. Користуйтеся цим правом. Це дуже зручно, оскільки досить часто ті, хто виходили на такі відвідування з виявлення неоформлених, ті мене зрозуміють, досить часто працівники, нелегали, як ми їх називаємо, вони відмовляються надавати письмові пояснення. Коли ти спілкуєшся з особою і фіксуєш це на відео, у вас є хоч якась доказова база для того, аби відстоювати в подальшому правоту своєї позиції в судовому порядку. Досить зручно, що порядок 823 встановлює нам такий досить гарний, я б сказала, термін проведення інспекційного відвідування. Тут він становить 10 робочих днів, тобто не встигнути просто неможливо. В якості обміну досвідом хочу сказати, що ми найчастіше використовуємо 3 робочих дні, бо ми вважаємо це найбільш оптимальним терміном для здійснення заходу контролю. Один день – вихід на об'єкт, фіксація безпосередньо, опитування свідків, фіксація порушення. До наступного дня вручаємо вимогу для того, щоб до кінця наступного дня, щоб роботодавець надав документи. І третій день – для опрацювання документів та складання вже відповідно акту. По 823 порядку зручним залишається ж і ваше право у випадку неможливості вручення акту в останній день інспекційного відвідування. За нами залишено право направити його поштою, але ж, ви розумієте, рекомендованим листом з повідомленням з описом вкладення. Збереглися, не змінилися терміни надання зауваження, залишилось право об'єкта відвідування надати зауваження, терміни надання зауваження, терміни надання відповіді на зауваження, а також, що для нас досить зручно, якщо та норма, яка визначає, що у випадку, коли протягом семи робочих днів з дня направлення обґрунтованої відповіді на зауваження до вас не надходить підписаний примірник акту, ви зобов'язані скласти акт про відмову від підпису і наступний розпорядчий документ, тобто припис. Новелою в даному нормативно-правовому акті є, як ви знаєте, запровадження внесення одночасно з приписом попередження про відповідальність за законодавство про працю. Знову ж таки, попередження передбачено тільки порядком 823, а отже воно вноситься тільки тоді, коли ви виходите, перевіряєте належне оформлення трудових відносин. Мабуть, ви добре знаєте нормативно-правовий документ, наказ Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, яким затверджено це попередження. Якщо хто не знає, записуйте. Це наказ номер 919 від 19 травня 2020 року. Форма попередження чітко встановлена, вноситься одночасно з приписом. Крім цього, добре, ви всі знаєте, я сподіваюся, крім новопризначених, можливо, інспекторів праці, про те, що заходи до притягнення об'єкта відвідування до відповідальності за використання праці неоформлених працівників
вживаються одночасно з внесенням припису. Тобто не так, як я говорила, по іншим підставам виходимо на виконання вимог припису, а потім застосовуємо штрафну санкцію. В даному випадку одночасно. Дещо не можу я не звернутися до 509-ї постанови, яка регламентує порядок накладення штрафної санкції, бо до неї теж внесені зміни, які дещо нам дали більше можливостей для підготовки до штрафної санкції, дали можливість зібрати додаткові документи, збирати додаткові документи, які підтверджують встановлене порушення. І от як в якості обміну досвідом, ми встановили для себе свою процедуру накладення штрафної санкції. Пояснюю чому. Тому що відповідно до постанови 509, а саме пункту 3, встановлено, що справа про накладення штрафу розглядається у 45-денний строк з дня, що настає за днем одержання уповноваженою посадовою особою документів, зазначених в абзацах 3-7 пункту 2 цього порядку. Тобто у вас вашими внутрішніми документами чітко повинно бути прописано, коли ж настає ця дата. Коли уповноважена посадова особа, ви розумієте, хто є уповноваженою посадовою особою, це чітко прописано, що уповноваженими посадовими особами в вашому випадку є керівники виконавчих органів, міських рад, міст обласного значення, сільських, селищних, міських рад, ОТГ та їх заступники. Тобто у вас якимсь вашим внутрішнім нормативно-правовим локальним актом повинно бути передбачено, коли інспектор праці і яким чином передасть акт, в якому виявлені порушення у вигляді використання праці неоформлених працівників. І саме з цього дня почнеться відлік 45-денного строку, в який може бути накладена фінансова санкція. Тобто 45 днів ми відліковуємо не від моменту складання акту, а від моменту отримання уповноваженою посадовою особою саме ж цього акту, в якому виявлені порушення. Це досить важливо, зрозумієте потім в подальшому, знову ж таки, для відстоювання правоти своєї позиції у суді. Якщо раніше по 509 постанові накладення штрафної санкції відбувалося з обов'язковим запрошенням суб'єкта господарювання, якого ми повинні були повідомити не пізніше, ніж за 5 днів до дати, коли буде накладена штрафна санкція, то наразі дещо, ну як я вважаю, для нас тут встановили певне полегшення в даному напрямку. Наразі участь суб'єкта господарювання постановою Кабінету міністрів 509 не передбачена. Ми його лише повідомляємо про день отримання уповноваженою особою акту, в якому виявлені порушення законодавства про працю. Тобто чітко для себе зрозумійте алгоритм ваших дій. Ви склали акт. Ви розумієте, що його якимсь чином треба передати уповноваженій особі. Уповноважена особа його отримала, і от не пізніше, ніж протягом 5 робочих днів з дати отримання уповноваженою особою акту, який є підставою для накладення штрафу, ви повинні направити рекомендований лист з повідомленням об'єкту відвідування про те, що на розгляді відбувається, що на розгляді в уповноваженої особи перебуває такий акт. Наразі уповноважена посадова особа може, як я вже говорила раніше, витребувати з власної ініціативи від інших державних органів додаткові документи, які або ж підтверджують порушення, які вами викладені в акті, або ж, можливо, спростовують, має право враховувати ці документи і за результатами розгляду справи або виносить постанову про накладення штрафу, або
листом приймає рішення, що відсутні підстави для накладення штрафної санкції. Про прийняте таке рішення обов'язково повідомляється об'єкт відвідування. Не забувайте. Тобто ми повідомляємо об'єкт відвідування двічі. Перший раз про те, що ми отримували акт з порушеннями, і другий раз це ми або направляємо постанову про накладення штрафної санкції, або ми повідомляємо, що уповноважений посадовою особою з урахуванням там таких-таких-то обставин прийнято рішення про відсутність підстав для накладення штрафної санкції. Але це стосується юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які не відносяться до платників єдиного податку першої тире третьої групи оподаткування. Бо ці суб'єкти господарювання, які я щойно назвала, вони у випадку виявлення такого порушення вперше, ви добре знаєте, вони звільняються від фінансової санкції і до них застосовується попередження. Однак в випадку вже повторного вчинення такого ж порушення упродовж 2 років на них накладається штрафна санкція у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. До речі, назвавши санкцію, я знову ж таки хочу нагадати вам, ви добре знаєте, що 265-та постанова Кодексу законів про працю теж була змінена в сторону пом'якшення, і наразі за використання праці неоформлених працівників накладається штрафна санкція на тих суб'єктів господарювання, на яких повинні ми накладати навіть у випадку виявлення порушення вперше, у розмірі 10 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, відносно якого скоєно порушення. Дещо пом'якшені і штрафні санкції по іншим порушенням, я думаю, я впевнена, що ви добре знаєте, і цитувати статтю 265 Кодексу законів про працю наразі я не буду. Єдине, що звертаю вашу увагу, що за інші порушення трудового законодавства, хоча я не знаю, чи ви їх виявляєте, у вас строки виплати заробітної плати? Ні. Якщо менше, ніж за 1 місяць, то це йде інше порушення трудового законодавства. Виявляєте, звісно, порушення строків 116, 117. Якщо інше порушення трудового законодавства, то в даному випадку, крім того, що штрафна санкція накладається, ще раз повторю, щоб ви запам'ятали, щоб воно прям різало ухо, на підставі акта перевірки виконання вимог припису, і тепер от така зміна, штрафна санкція накладається за кожне виявлене порушення. За кожне виявлене порушення. Не об'єднуються всі інші порушення в одне і накладається одна мінімальна заробітна плата, а за кожне виявлене порушення. Наприклад, щоб було більш зрозуміло, вийшли ви за зверненням пана того ж самого Іванова, який поскаржився, що з ним не проведено розрахунок під час звільнення і не виплачена компенсація. Ви виходите на перевірку, встановлюєте, що звільнена людина 31 травня, однак повний розрахунок проведений 30 червня, тобто не в день звільнення, а з затримкою на 1 місяць. Ви констатуєте з-поміж 116 статті ще й 117. І якщо у разі повторної перевірки ви виходите і 116 стаття, вона вже виплачена, вже її усунути неможливо. Якщо ви виходите і 117 стаття залишається, середній заробіток не виплачений, ви накладаєте одну штрафну санкцію. Але якщо поруч буде інше порушення законодавства про працю, то за кожне інше порушення накладається окрема сума. Тобто одна мінімальна заробітна плата за кожне інше порушення. От у нас, наприклад, були вже випадки, коли встановлювалось 4 інших порушення, які, можливо, не такі тяжкі, як неоформлені працівники або мінімальні гарантії, але в кінцевому підсумку невиконаний припис і суб'єкт господарювання отримав
штрафну санкцію у розмірі 4 мінімальних заробітних плат. Це близько 20 тисяч. Ви розумієте, що дещо пом'якшилась відповідальність за більш, скажімо так, суворіші порушення, однак трішечки ужесточилася за інші порушення трудового законодавства. Якщо у вас є запитання, робила для себе тези, хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, у нас досить часто виникають запитання, коли суб'єкти господарювання вказують нам на те, що в акті інспекційного відвідування міститься посилання на постанову Кабінету міністрів 295, яка вже скасована рішенням 6-го апеляційного адміністративного суду. Хочу вам сказати, що 29 липня поточного року на офіційному сайті Держпраці у рубриці «Регуляторна діяльність» опубліковано проект наказу про затвердження форм документів, що складаються при здійсненні заходів державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Він тепер передбачається уніфікована форма по всім напрямкам, зайнятість населення, додержання законодавства про працю, охорона праці, гігієна праці, ну це більш актуально для нас, оскільки ми робимо перевірки по всім напрямкам, відрізняються, матиме цей акт тільки декілька додатків, у яких, в які будуть включений перелік питань за напрямками, за трудовим, за трудове законодавство, до речі, окремо відокремлений додаток щодо виявлення неоформлених працівників, там перевірці підлягають тільки два, якщо я не помиляюсь, питання, подивитись цей проект, кому буде цікаво. Це укладено трудовий договір, два, подано повідомлення до органів ДПС. І окремо додаток, який передбачає перевірку трудового законодавства з інших питань. Більш детально на цьому зупинятись не буду, оскільки ви можете, я вам сказала, конкретний розділ офіційного сайту, де ви можете ознайомитися з проєктом цього нормативно-правового документа, який, я сподіваюся, буде прийнятий. Враховуючи, що на обговоренні з 29 липня, то місяць вже минув і далі починаються вже інші процедури нормотворчого процесу, погодження з зацікавленими центральними органами виконавчої влади і таке інше. Сподіваюсь, що найближчим часом ми все ж таки дочекаємося уніфікованої форми акта, до якої, як то кажуть, комар носа не підточить. Наразі я те, що я планувала донести до вас, я донесла. Сподіваюсь, що ви мене почули. Ця інформація, отримана вами, буде для вас корисною. Якщо є запитання, я готова, які стосуються процедурних моментів, я готова на них відповісти. Не соромтеся, задавайте запитання, бо зважаючи на епідеміологічну ситуацію в місті Суми, ви добре знаєте, що ми віднесені до помаранчевої, вже місто Суми віднесено до помаранчевої зони. Декілька районів до жовтої, я наскільки пам'ятаю, Тростянець, Недригайлів, Ізбуда, здається, і ще якийсь район. Тобто не соромтеся, задавайте питання, бо коли може бути живе спілкування, я сказати не можу. Я сподіваюся тільки на те, що ми спільно з асоціацією міст будемо і далі співпрацювати, можливо, організовувати ось такі вебінари для того, щоб підтримувати відповідний професійний рівень інспекторів праці ОМС. Від вас тільки одне прохання – виконувати покладені на вас і довірені державою обов'язки, тобто вживати заходи контролю, керуючись 823 порядком, боротися з тіньовою зайнятістю, бо вона є, ви прекрасно розумієте, що карантин, він тільки, можна сказати, як
створивши більше ризиків для використання незадекларованої праці. Тому на місцях ви краще знаєте ситуацію. Користуйтесь своїми повноваженнями, виходьте на перевірки, але і пам'ятайте, що маючи таке широке коло повноважень, у вас збільшуються і всі корупційні ризики. Я хочу на цьому наголосити, на неприпустимість порушення вимог антикорупційного законодавства. Пам'ятайте статтю 19 Конституції, що інспектор праці зобов'язаний діяти, як і будь-який посадова особа державного органу, органу місцевого самоврядування, в межах повноважень та у спосіб, встановлений чинним законодавством. Знову ж таки, чекаю від вас запитань. Якщо хтось соромиться озвучити, можете написати в чаті. Я б звернулася до нашого адміністратора, якщо це можливо, в чаті, якщо пишуть, озвучуйте запитання, я буду відповідати. Звичайно, це можливо, але поки що запитань немає. Якщо будуть, я, звичайно, їх озвучу. Активніше задавайте питання. Можливо, хтось хоче висказати що-небудь з цього приводу, просто свою думку. У нас також консультанти працюють, наші офісу реформ, можливо, хтось щось скаже. Немає? Тоді, от Вікторія Анатоліївна мені підказує, я забула висвітлити це запитання, зараз я камеру поверну на неї, вона доповнить, що досить корисна буде інформація для вас. Так, доброго дня усім присутнім. Я хочу ще повідомити щодо проведення заходів контролю з питань додержання законодавства про працю в частині виявлення неоформлених працівників. Зважаючи на те, що стаття 265, вона, скажімо так, пом'якшила відповідальність для деяких суб'єктів господарювання, я маю на увазі платників податків першої, третьої групи, і, як було вже сказано, для них застосовується попередження, в першу чергу. Разом з тим, не забувайте про те, що в нас є ще й для таких суб'єктів господарювання адмінвідповідальність. Тому в обов'язковому порядку, в разі, якщо цей суб'єкт господарювання порушив законодавство про працю, я маю на увазі статті 24, у вас є, ну, навіть не право, а обов'язок, в обов'язковому порядку скласти протокол за частиною 3 статті 41 та подати всі документи до суду для прийняття відповідного рішення. Чи складались протоколи запитання? І ще, скажіть мені, будь ласка, всі, хто на сьогодні присутні, у кого є взагалі практика складення протоколів за частиною 3 статті 41 КУПАП? Нікого. Ну, я зрозуміла. Ну, зверніть увагу і користуйтесь цим. Я наголошую на тому, що враховуючи те, що на сьогоднішній день законодавець розмежував суб'єктів господарювання за фінансовою відповідальністю, тому, незважаючи на те, що деякі групи, я маю на увазі перша, третя групи, звільнені для першого разу від фінансової відповідальності, разом з попередженням, приписом та актом, ви просто зобов'язані скласти протокол за частиною для того, що суд, в нього є право розглянути та винести відповідне рішення, оскільки за це передбачена відповідальність до 17 тисяч гривень. Від 8,5. Ну, від 8,5 до 17 тисяч, так. Дякую. І знову ж таки, продовжуючи, на чому наголосила Вікторія Анатоліївна, ви зрозумієте, що навіть оця адміністративна справа розглянута в суді, це буде уже підтвердженням того, що один раз суб'єкт господарювання вчинив порушення, і у випадку вчинення ним упродовж 2 років такого порушення підстава для накладення штрафної санкції буде вже в розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Якщо запитань по порядку контролю немає, то хочу буквально коротенько повернутися до нагляду. Ви добре знаєте, що в нас розроблений індивідуальний графік виїзних перевірок. Наразі ми вже провели 7 чи 8, я не пам'ятаю, виїзних перевірок органів місцевого самоврядування.
у кожній, що хочу сказати, що в кожній перевірці є певні порушення з вашого боку стосовно здійснення державного контролю. Причому є такі порушення, які, на мою думку, вони зовсім неприпустимі. Наприклад, відсутність печатки на направленні про проведення заходу контролю. Ну, тут можна говорити взагалі про чинність цього документа, і ви розумієте, яке правові наслідки може нести за собою такі дії з вашого боку. Є випадки порушення строків повідомлення суб'єкта господарювання про отримання уповноваженою особою документів, які є підставою для накладення штрафної санкції. Ну і деякі процедурні питання, що стосуються документування порушень і долучення необхідних документів. Досить часто представники деяких органів місцевого самоврядування займають таку позицію, що ніде не передбачено обов'язок інспектора праці долучати копії документів, якими підтверджується або спростовується виявлене порушення. Так, обов'язку немає, є лише право інспектора праці ознайомлюватися з цими документами та виготовляти з них копії. Але особисто це моя позиція, позиція Держпраці, нашого відділу з питань додержання законодавства про працю, для того, аби зняти з себе будь-які, в тому числі і підозри щодо наявності вашої дії корупційних ризиків, я би кожне порушення і навіть акт без порушення підкріплювала копіями документів, які підтверджують, що дійсно там порушення або є, або його немає. Це знову ж таки робиться задля вашої безпеки, а не задля того, що от нам хочеться знайти в ваших діях якісь недоліки. Ні в якому разі. Хочу звернути вашу увагу, що відповідно до порядку нагляду за додержанням законодавства про працю, вам надано право звертатися до нас із письмовими запитами на отримання консультацій щодо того, як правильно здійснювати контроль за додержанням законодавства про працю. Враховуючи, що ми відбуваємося в стані карантину, користуйтесь цим своїм правом. Ну, якщо запитів немає, то, мабуть, і питань у вас немає, тоді я розумію, чому у вас і зараз немає питань. Мабуть, все зрозуміло, з одної сторони мене це радує, що ви читаєте, розумієте законодавство. Головне, щоб і звітність, яку ви подаєте щомісячно, не була нульовою. Хай це буде якась одиничка, але це не нуль. Тому, будь ласка, як таке слово застосую, ну, відпрацьовуйте ту заробітну плату, яку ви отримуєте з бюджету. Особливо це стосується чистих інспекторів праці, у яких посада передбачає здійснення виключно заходів контролю за додержанням законодавства про працю. Або ж, якщо ви вважаєте, що на території вашої ОТГ чи міста обласного значення настільки все ідеально, то порушуйте питання щодо виведення, значить, вона вам не потрібна, навіщо фінансувати цю посаду, якщо немає заходів контролю. Якщо не будете ініціювати ви, то у нас іншого випадку не буде. Якщо будуть продовжуватися йти по деяким територіям звіти з нулями, ну, тут вже буде вбачатися наша бездіяльність в тому, що ми дозволяємо, якби, так би мовити, за чистими посадами інспекторів праці отримувати заробітну плату без не за виконану роботу, як звучить в трудовому законодавстві. Тому, будь ласка, включайтесь в роботу, нічого страшного немає, процедури обидві регламентовані, повноваженнями ви наділені досить ніж, я би так сказала. Дуже рада була всіх вас бачити. Єдине,
Якщо можна наразі зробити таку невеличку перекличку, щоб ми розуміли, до кого, з ким ми поспілкувалися сьогодні. Попрошу адміністратора, можливо, по черзі просто назвати нам, які райони були підключені. Дивіться, у нас є перелік користувачів, але не всі себе підписали саме як представники якоїсь певної територіальної. Тому і справа, да, я бачу, але там по іменам, ну, я не всіх знаю. Ви хоча б дайте можливість кожному підключити їх, нехай вони представляться, а ми відміточку собі поставимо. Дивіться, всі можуть вмикати свої мікрофони, обмеження всі зняті. Будь ласка, по черзі. Давайте, от я дивлюсь, Олексій Хомініч, представтесь, будь ласка. Яка один? Представник з Новногородської селищної ради. З Новногорода, да. Так, Ніна Мельник. Консультант з правових питань Офісу реформ у Сумському регіонального відділення Асоціації міст України. Це наш співробітник. Дякую. Так, нас Тетяна англійською мовою. Це наш консультант з бюджетних питань Тетяна Миколаївна Яновська. Зрозуміло. Nokia 5.3. Кириківська селищна рада. Кириківська. Так, ОТГ Миколаївська, Білопільський район. Якось хотілося б побачити когось. Значить, нас ключ вімкнули. АУ Миколаївка немає? Дуже прикро. Так, Галина Івановна. Не чутно вас. Доброго дня, це шостка. Шостинська міська рада. Шостка міська рада. Дуже приємно, дякуємо за участь. Далі Ромний, да, я бачу? Ромний, є міська рада. Шалигіне підписано, да, дякую за участь, Шалигіне. Так, Володимир Миколайович, вас бачимо. Далі адміністратора бачимо. Так, юзер. Користувач юзер, це в нас район. Я вас візуально бачу, я просто район не пам'ятаю. І він мовчить. Скрипка Андрій Євгенович. Да. Так, Чернеччинська сільська рада, да. Да, от інтернет не важно. Все, дякуємо за участь. Кристоп Валентина. Коровинська сільська рада. У вас введений інспектор праці? Ні, не введений. В общем, ви почули, але... Да, ми почули, але інспектора на даний час немає, але ми слухали. Дуже цікаво і будемо використовувати даний напрямок у роботі. Ну, ви плануєте ввести, бо була в Недригайлові одиниця, вони прийшли до висновку, що їм не потрібен інспектор праці, так як і Вільшанська ОТГ. Ви, будь ласка, тоді донесіть до керівника. Так, є можливість вести посаду. Якщо будуть запитання, телефонуйте до управління, щоб дізнатися, яким чином отримувати посвідчення службове інспектора праці. Так, зрозуміло. Добре, дякую. Дякуємо вам, да, за участь. Так, Корнієнко Віта, це асоціація міст. Ярослав Гайдуков був на зв'язку чи ні? Буринська міська рада. Бурень була, да, Буринська. Добре, дякуємо за участь. Наталя, на жаль, не ідентифіковано. Хто це, можна почути? Немає, да? Наталя відсутня. Степанівська ОТГ. Хтось був на зв'язку? Степанівська ОТГ написали в чат. Шабло Юлія Питаївна і Комар Світлана Володимирівна. А вони інспектори праці?
Дана інформація в чаті відсутня. Добре, ми з'ясуємо. Так, Лебединська міська рада, були на зв'язку? Мовчать. Лебединська міська рада пише, що наразі у них немає технічної можливості включити мікрофон. А Наталія надіслала повідомлення. Доброго дня, присутні інспектори праці виконавчого комітету Конотопської ОТГ. Журавель Наталія Михайлівна та Білан Олена Анатоліївна. Добре, дякую, дуже приємно. Дякуємо вам за участь. Лебединська, раз вони ідентифікували, значить чули. Так, управління соцзахисту населення міста Охтирка. Там інспектор звільнилася, а скажіть, будь ласка, хтось призначений чи посада, можливо, виведена зі штату, якщо ви на зв'язку, Охтирка? Чернеччина. Ні-ні, написано, що місто Охтирка, Чернеччина... Ні, ну я знаю, я інформацією володію, там призначена дівчинка, але вона буде ж навчання проходити. Ну хтось призначений в місті Охтирка, так? Да, є, да, призначений, але там ще буде навчання проходити. І... Вона ще, мабуть, без посвідчення, да? Хорошо, ми записали, так, що була присутня. Без посвідчення, да, без посвідчення. Так, Юлія Писаренко. Доброго дня, Глухівська міська рада. Глухівська міська рада. Ви інспектор праці, так? Інспектор праці. А також присутній ще один інспектор Нікольського Олег. Олег, добре, все зрозуміло. Дякуємо вам за участь. І останній учасник Сергій. Сергій мовчить. Степанівська і Недригалівська ви пропустили. Я Недригалівську, ми були. Ну, дайте, хорошо, Недригалівська – це колишній інспектор, так? Да? Вімкніть мікрофон, Марина. Чутно мене, Наталія Геннадіївна? Так, чутно. З 1 квітня виведена у нас із штатної чисельності посади державного інспектора, але сьогодні я присутня. У вас ностальгія не замучила? Ну, таке, 50 на 50. Розуміло, все, вас виведена посада. Володимир Миколаївич, ви говорите, що Степанівку я пропустила, так? Да? Тростянець ви пропустили. Тростянець, ну, Степанівка, ми під питанням, чи там є посада інспектора праці? Тростянець відмітили, дякуємо за участь. Єдине, кого Сергій не ідентифікований у нас. Немає. Добре, ті хоч є. Володимир Миколаївич, а скажіть, будь ласка, ви всім розсилали? Мене цікавить от Сумська міська рада. У них завжди так багато запитань, але чомусь не під'єднались. Всім міську раду в Сумську, зокрема, на в Сумську міську раду запрошення відправляли безпосередньо, в тому числі і голові. Зрозуміло. Дуже дякую всім учасникам за нашу нараду. Якщо запитань немає, то сподіваюся, що до наступних зустрічей, але скоріше за все, що в такому режимі. Володимир Миколаївич, вам окрема подяка адміністратору за досить таку якісну нашу нараду. Вам подяка за якісну якраз розповідь, за змістовний такий проведення семінару. Добре, тоді до всім, до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Так, до побачення, короче.